І знову вітав на моєму каналі. Діще акурат мисляла о тим, що можливо я за жабка робити фільміка, можливо, ні на тилі, а не цікавше, але відзе же часами грона моїх субскрибентів звінкшаюся, і то мені якби стимулює, щоб мовити цікавше, показувати цікавші речі, доразити, на ілі то можливо, ділитися своїм досвідченням, досвідченнею шмам, дінки Богу, жию на тій землі, і діще хоче повідати, так, дуже змін зараз прийшло в моєму житті, в якому плані позитивних змін. Робимо ремонт в нашому старому по-німецькому домі, можливо, ну, до винаненті будемо здавати, а я все єдна керуюсь тим, що хоче континувати свою мандрівку життєву далі на берег теплого моря до Іспанії. Недавно в газеті, видається мені, що газета Вроцлавська був дуже артикул о діяльності Вальдемара Зільберталя. В свій час, можливо, то 10 років тому, він, як колега моєї колежанки Баженки, поставив мені гороскоп. І як він бачив, що я хочу мешкати в Гданську, на берегу моря, згодні з тим гороскопом, він повідав так. Так, будеш мешкати на берегу моря, тільки теплого моря, і там, де дуже народовості. І то мені западло, запрограмувало мені, і цілий час я тим мислю. Ну, не тільки очевидця, просто мені тягне, я кохам море, люблю малювати його, люблю там клімат. Тамтим року ми були в Ніцеї, ні з тетого Франції не вдалося загачитися, так же там, ну, дороге життя, інні варунки. А зараз ми хочемо з коліжанкою поїхати до Іспанії. І в неділю, зараз 24-го позірника, вилятуємо до Аліканта. Барце бюджетово, направда, не дорогі білети до Аліканта, не дороге мішкання для того, що по сезоні. Я спробую зробити фільм, який покажу. Найважніше, я хочу зробити там фільм з гори такої Санта-Барбара. Краєобраз несамовитий на море, на Аліканта. Ну і зробимо фільмик. А зараз в шаказі знову це показати. Я ж показувала кидись ікони Матка Боска Казанська. Забрали її з сепелії, намалюваної на 10 сантиметрів грубості, розміром 60 на 40. Дуже субтильна тваж, а очі Матки Боски несамовіті. Правда, тваж Єзуса Христуса вийшла трошечки в таким, в техніці примітивно, а для ікони то можливо. Я ж мовлю, коли я тамтим року була в Ніцеї і ходила на спаткання, на служби до церкви російської Олександри. Така дуже файна церква в Ніцеї. І приїхав акурат з Парижа в той момент патріарх Йоанн. І він як-то по-російську, благословив мене на написання моїх ікон. Забачив каталог і благословив мою діяльність. А я мовлю далі, мовлю о нас, щоб ми жили задоволені, щоб ми тішились з нашого життя. І для того цілий час промую, цілий час мовлю о тим. Слухайте себе. Слухайте своє серце, душу. Я розумію, матеріальний свят, гонітьба за тим шиським матеріальним забирає дуже
енергії, дуже часу, і ми вже не маємо можливості зупинитися, послухати свій вовнечний світ. Але все одно, щоб бути задоволеним, щасливим, слухайте. Слухайте свій вовнечний світ. І старайтеся, як то, старайтеся, що ви вовнечне хочете, реалізуйте. Реалізуйте наїлі можливо. Хоча ж може то бенді виглядати якось так нецікаво. Ваше оточення бенді вас відмовить. Не рубте його, успокойся, застановся. Все єдно. Рубте, щоб то було згодно з вашими поваланнями, з вашою душею, з вашим таким... таким невимовитим помітити хентям зміни, зміни своєго життя, щоб у вас був розвиток, щоб ви знову моє своє життя пережили як найвінцей цікавше, ні в стагнації, ні в таких незадоволеннях, то не є життя. А коли чоловік тішиться, коли чоловік щось реалізує цікавого, то і хвороби його ж так не допадали, навіть, або він ляд не мав, і чоловік вінці може зробити в тим життю, і вінці може бути корисний для інших, то теж. Так що, мої дорогі, отворчіться на свій вовнечний свят, на своє серце, слухайте, слухайте теж, як завжди мовлю, сигнали Всесвята, того тонкого, субтельного, невідяльного духовного свята, який керує всім тим. І йдіть, йдіть за своїм серцем, ілі би вам не було ляд, які би не були можливості. Все єдно, йдіть. Всього доброго. До відзення.